В Україні за останній рік істотно подорожчали деякі продукти харчування. В середньому зростання склало близько 10%. І рекордсменами тут стали сировинні товари – зернові, соняшникова олія, цукор, а також яйця і фрукти. Помітили, змінилися, звісно, для пенсіонерів не в хорошу сторону. Ну, стараємось якось із цього виходити. Нічого не можу сказати. Базар у нас досить такий рівноцінний, рівномірний, є все. Грошей поки не вистачає. Так все нормально, слава Богу. Ну, не обов'язково їсти кожен день м'ясо, кожен день рибу. Отак і потихоньку. Експерти кажуть, що на вартості продуктів позначилася ситуація на зовнішніх ринках, також зростання попиту в Україні. Олія у межах 46-47 гривень, цукор 23-24 в пакетах, навіть цукор і подешевів на гривню. Отак ціни не мінялися ні на що тепер. Крупи у межах 16-13 гривень, рис хороший, дешевий, 22-23 гривні, а ціни не мінялися тепер ні на що. Кажуть, що трішки дорого, але питаю, з чим зв'язано, ну ніхто не знає. А так більш-менш все добре. Піднялася дещо ціна і на яйця. Вони злетіли в ціні також через зниження виробництва і підвищення цін на корми після подорожчання зернових. Фіксованою поки що залишається ціна на м'ясо. Ціни це не міняли вже буквально 2 роки точно. Сало від 50 гривень, то вище, фарш 75 гривень кілограм, кореєчка на кості 105 гривень, яловичина на кістці 85 гривень. Так, ціни не мінялися. Люди що кажуть про ціни? Люди кажуть, що люди грошей не мають, ось що вони кажуть. Людей мало. Змінилося, але крила подешевіли. А так куриця ніяк, було такі. Філе подешевіло на 2 гривні. А що, гомілка як була, так і є. А послідні ціни зараз? 67,50 гомілка, філе 102,50. А було 104,50. За даними Держстату, в Україні знизилася тільки вартість овочів та фруктів майже на 10%. При цьому прогнози на новий сезон для продуктів вітчизняного виробництва хороший. Очікується високий урожай. Аналітики кажуть, що сезонні продукти дорожчати не будуть, а от імпортні навпаки. Це пов'язано із світовою тенденцією до зростання цін на продовольство. Клубніка зараз подорожчала в зв'язку з тим, що її забирають на Львів, на Тернопіль, на Рівно, на Київ. Там ціни значно вищі, якби туди не забирали її клубніку, клубніка була б дешева. Зараз у нас виходить, клубніка, коли пішла, перша парникова, була дешевша, як зараз вже польова. Від 35 до 75 за кілограм. 35, 45, 50, 55, 60, 75. Зазначимо, що з минулого року більшість овочів в Україні подешевшала, а фрукти подорожчали. Зниження цін фіксували на цибулю, капусту і картоплю. У той же час морква і буряк подорожчали майже удвічі.